що побажаєте українцям напередодні новорічних різдвяних свят? Щоб ми щасливо і мирно жили, без війни, без того. Миру. Миру, щастя і здоров'я. Щастя, радості, здоров'я, успіхи у всьому, щоб закінчилася війна. В першу чергу всім здоров'я, миру, всіх найкращих побажань в новому році і Божого благословення. Ну, щастя, здоров'я, в першу чергу. Ну, щоб Новий рік не був самим хужим, а був самим ліпшим. Удачі, щастя, всього найкращого. Всього найкращого, а головне в такому вже похилому віці здоров'я, радості, приємних відносин в сім'ї. Здоров'я і міра. Якби люди жили мирно, то би це радували життю. А чого ви чекаєте 2015 року? Самого найкращого. Без війни, щоб мир був. Мира добра. Покращення, ну то навряд ли. Як уже буде? Щоб був мир у світі і без війни. Надіюся на найліпше. Що можеш чекати від двох років? Надіжда. Надіжда умирає саме останнє. Чесно кажучи, багато хорошого дій. На даний момент я мало песиміст. Щоб був мир, спокій в кожній родині, не тільки в моїй.